Від 7 до 12 років за ґратами. Такий строк може загрожувати голові облради Анатолію Урбанському. Його підозрюють у заволодінні майном шляхом зловживання своїм становищем в особливо великих розмірах. Йдеться про присвоєння понад півмільярда гривень з бюджету. Ці дані внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань. Крім того, буде перевірено причетність до цих фінансових махінацій мера Ізмаїла Андрія Абрамченка. До Державного бюро розслідувань із заявою звернулися представники двох громадських організацій. За даними активістів, кошти Одеської облради по декілька разів виділялися на ремонт дитсадків та доріг, але ці ремонти так і не проводилися. Гроші, на думку заявників, виводилися на офшорні компанії Урбанського за допомогою Абрамченка. Активісти впевнені, що кошти також легалізовувалися через покупку криптовалюти. Загалом, за такою схемою, протягом 4 років фігуранти нібито збагатилися на 500 мільйонів гривень.